цікава історія цієї велетенської заброшеної будівлі. Вона була викуплена бізнесменом у влади міста під реконструкцію її, під жилий будинок, під продаж квартир та під оренду квартир. Це колишній готель. Але коли вже документи були оформлені, то влада міста заявила, що ця будівля може використана бути тільки як готель, і ні в якому разі не можна змінювати її зовнішній вигляд. Дуже цікаво. Зараз йдуть судові спори між бізнесменом та владою города. Як ви гадаєте, хто переможе? Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо разом дивитись з вами багато цікавого. Ставте лайки, коментуйте та обговорюйте. Мені буде дуже цікава ваша думка.